Уряд оголосив про базові принципи публічної політичної діяльності. Нагадаю, що перший принцип – це повна нетерпимість до корупції. Другий принцип – це неприпустимість втручання одних гілок влади в діяльність інших гілок влади, а діє відповідно виключно до Конституції і прозорої демократичної взаємодії між урядом, парламентом і президентом. Так, як це написано в українській Конституції. Так, як це написано в українських законах. Прозора, чесна і відповідальна політика. І третій принцип – це реальна реалізація всіх реформ, які необхідні для країни. В Державній фіскальній службі, на українській митниці і в державних компаніях. Уряд прийняв рішення про створення незалежного номінаційного комітету, який буде обирати на прозорих і відкритих конкурсах керівників 50 найбільших державних компаній. Я сьогодні хочу висловити слова подяки, навіть не дивлячись на чудове прийняття членами українського парламенту звіту уряду, але ще раз кажу слова подяки членам українського парламенту, які підтримали і остаточно прийняли новий закон про управління об'єктами державної власності. Це закон, який розробляв уряд, і це закон, який є новою політикою в управлінні державними компаніями. Повна деполітизація діяльності керівників державних компаній, створення незалежних наглядових рад державних компаній, публічне затвердження всіх інвестиційних програм і доступ до всієї публічної звітності щодо фінансового стану таких державних компаній. В тому числі до цього закону включені і комунальні підприємства. Фактично, сьогодні відбулось історичне рішення в парламенті по новій системі ефективного управління всією державною власністю країни. І не дивлячись на те, що дві фракції коаліції, які підписували коаліційну угоду, які брали на себе зобов'язання під час прийняття програми діяльності Кабінету міністрів України реформувати державну власність, сьогодні ці дві фракції коаліції не проголосували, не дали жодного голосу, підкреслюю, жодного, за одну з найсистемніших реформ в країні, цей закон прийнятий 251 голосом. Це означає, що якщо ми спільно працюємо, нам вдається проводити реформи в країні. Я сподіваюся, що якщо не дві, то хоча б одна фракція коаліції далі будуть працювати на країну. І вітаю сьогоднішню заяву радикальної партії про те, що вони готові до перемовин про повернення в коаліцію. Внаслідок прийняття цього закону і сьогоднішнього рішення Кабінету міністрів України вже завтра оприлюднюються умови щодо участі в конкурсі і призначення нових керівників на наступні державні компанії. Компанія «Електротяжмаш», компанія «Укренерго», компанія «Центренерго», яку міністр пообіцяв, що сьогодні передає на приватизацію Фонд державного майна. Компанія «Укрспирт» і компанія «Укрпошта». З завтрашнього дня протягом 30 днів я звертаюсь до всіх фахових менеджерів в країні.
подати заявки на те, щоб взяти участь в конкурсі на призначення нових керівників. Уряд повністю змінив систему оплати праці для керівників державних компаній. Тепер вона залежить від фінансових результатів і економічної ефективності керівників таких державних компаній. Відповідно до новоприйнятого закону, керівництво державних компаній повністю буде позбавлено політичних впливів і політичних тисків і буде нести відповідальність перед державою за результати своєї діяльності і за економічну ефективність. Також я доручаю Міністерству економіки другим етапом підготувати конкурсні умови на початок процедури про призначення керівників ще двох компаній. «Укртрансаміак» і об'єднана гірничо-хімічна компанія. Це перший пакет, де будуть призначені неполітичні особи або політично заангажовані особи від тих чи інших політичних сил чи партій, а де будуть призначені на прозорому і чесному конкурсі незалежним номінаційним комітетом 7 керівників одних з найбільших державних підприємств в країні.